У дворику Хмельницької обласної філармонії розмістили фотовиставку під назвою «Мистецтво у війні». Відвідувач Дмитро ділиться своїми враженнями від побаченого. Виставка чудова, адже вона репрезентує все, що ми пережили за той рік, показує, як кожен заклад культури працював з внутрішньо переміщеними особами, як він допомагав загалом війську, Україні. Про ідею створення фотовиставки розповідає тимчасово виконуючий обов'язки Хмельницької обласної філармонії Тарас Малик. Ідея фотовиставки з'явилася, коли ми почали переосмислювати цей важкий рік, який ми всі пережили. І ми пригадали, що саме в цей час, на початку квітня рік тому, ми відновили нашу концертну діяльність. На експозиції представлені світлини фотохудожників із різних областей України, каже Тарас Малик. Був величезна кількість фотоматеріалу, тому що багато фотохудожників, фотографів також були у Хмельницькому відомих і знімали все, що вони бачили, все, що відбувалося, якісь флешмоби, благодійні концерти, гуманітарні місії. І впродовж цього часу була накопичена величезна кількість дуже класних, дуже емоційних і змістовних фото. І ми вирішили це все об'єднати в цю виставку під назвою «Мистецтво у війні». За його словами, умовну експозицію поділено за 4 напрямками. Ми їх назвали «Вдома», там увійшли концерти, які ми давали тут у нас на базі філармонії. Другий сегмент – це у світі, тому що впродовж цього часу музиканти і колективи філармонії активно гастролювали за кордоном, відвідали, практично об'їздили всю Європу, і де пропагували наше мистецтво, де виконували гімн України. Третій такий сегмент – це для фронту, де показано, як митці, артисти філармонії проявляли себе поза своєю основною діяльністю, як волонтери. І четвертий сегмент – це в тилу, де ми показали, як наші місцеві хмельницькі митці жили, працювали впродовж цього часу. Серед світлин – фрагменти з європейського турне Академічного симфонічного оркестру з диригентом Тарасом Мартиником. Говорить, як сприймала закордонна аудиторія українських митців. На жаль, через війну стала Україна дуже всім знайомою, і вони приймаються і дуже цінують наш український народ. І це дійсно з такою повагою, такою відвертою, щирою. І вони так дійсно щиро це і фінансово підтримали, і емоції просто не стихали. Емоції – це шквал оплесків, вони просто не відпускали від сцени. На початку повномасштабного вторгнення подружжя художників Коробкових представляли Україну на закордонному аукціоні серією картин «Руйнація». На цій експозиції представлено їхню світлину. Ми з Михайлом під час війни виїжджали за кордон, власне, в Польщу. Ми виїхали 2 рази на аукціон в місті Краків і на виставку у місті Вроцлав, де ми представляли себе як українських художників, як українських митців. На першому це аукціоні ми продавали роботи, де на аукціоні було продано картин загалом більше як на мільйон гривень, які ці гроші були передані на потреби армії. За словами Тараса Малика, фотовиставка триватиме протягом місяця. Валерія Ковальчук, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.